За служіння ісламу та Україні кримських татар, ветеранів війни на Сході, нагородили медалями Духовного управління мусульман України «Умма» та грамотами. Церемонія відбулася в Кримсько-татарському культурному центрі Одеси та Кримському домі в Києві, де ветеранів привітав і лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв. Разом помолилися за воїнів України та поспілкувалися з лідером народу. З уповноваженим президента з питань реабілітації учасників бойових дій обговорили важливість співпраці з ветеранськими організаціями. Голова Меджлісу Рифат Чубаров звернувся до кримсько-татарських ветеранів відеозв'язком та побажав знову зайняти місця постійної дислокації у вільному від окупантів Криму. Сердечно обнімаємо уродженців Криму, воїнів Збройних сил України, добровольців, які брали безпосередню участь у бойових діях в зоні проведення антитерористичної операції на сході України, захищаючи українську землю від російсько-терористичних військ. Знаємо і віримо в те, що підрозділи Збройних сил України знову займуть місця своєї постійної дислокації у звільненому від російських окупантів в українському Криму. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба представив главі МЗС Об'єднаних Арабських Еміратів платформу по деокупації Криму. Це сталося під час візиту нашого міністра до Арабських Еміратів. Сторони обмінялися думками з регіональних питань зовнішньої політики між країнами. Дмитро Кулеба розповів Анвару Гаргашу про створення Кримської платформи. 20 жовтня під час виступу у Верховній Раді президент Володимир Зеленський заявив про повернення питання Криму в міжнародний порядок денний та згодом запропонував створити переговорний майданчик «Кримська платформа». Це координація міжнародних зусиль для захисту прав кримчан та деокупації півострова. Згодом приєднатися до неї вже висловили у Євросоюзі, Британії та США. До переговорів у рамках Кримської платформи Україна має намір запросити і Росію, яка є відповідальною за окупацію української території. Ми вважаємо, що Росія, і це принципова позиція, як та країна, яка є країною-окупантом, яка несе повну відповідальність за окупацію та її наслідки, має бути запрошена до Кримської платформи. Однак ні для кого не є секретом позиція Росії із цього приводу. Тому у нас є великі сумніви, що Росія погодиться брати участь в цій платформі. Але ми вважаємо, що це запрошення Росія має отримати. На запрошення Українського міністерства закордонних справ вже відреагували у Росії. Речниця МЗС країни-агресорки Марія Захарова заявила, що вони готові брати участь у Кримській платформі, якщо на цьому майданчику будуть обговорювати проблеми півострова – від водопостачання до транспортного сполучення. Вони хочуть подивитися, що з цього вийде, додала Захарова. Якщо на цьому майданчику планується обговорювати відновлення водопостачання до Криму та подачі електроенергії, зняття Києвом торгової і транспортної блокади півострова, то ми не проти такої співпраці. Ворог будує нові позиції в районі окупованої Горлівки. Про це доповідають у штабі Об'єднаних сил. Крім того, російські окупанти та найманці тричі гатили по українських позиціях. В районі Водяного, що на Донеччині, стріляли з автоматичного станкового гранатомета, ввечері стріляли з підствольних гранатометів та великокаліберних кулеметів біля Новотроїцького. А в районі Авдіївки стріляли з ручного протитанкового гранатомета. Загалом за 11 місяців ОБСЄ нарахували понад 132 тисячі обстрілів, а це вдвічі менше, ніж минулого року. За даними розвідки, окупанти на Донбасі стягують артилерію і танки до передової. Противник посилює передові позиції 1-го та 2-го армійських корпусів, угруповання російсько-окупаційних військ за рахунок чергових артилерійських підрозділів і танків з порушенням мінських домовленостей щодо виявлення озброєння та військової техніки від лінії зіткнення. Захоплення і продаж Масандри – воєнний злочин. Так очільник прокуратури Автономної Республіки Крим Ігор Поначовний відреагував на оборудки окупаційної влади з Кримським винним заводом. Він зауважив, що відповідно до Конвенції про захист цивільного населення під час війни окупант не може привласнювати приватне майно. Але вже 14 грудня відбудеться незаконний аукціон з продажу підприємства Масандра. Окупаційна влада сподівається виручити Сіньков закликав не брати участі в торгах, оскільки порушники закону все одно будуть покарані. З
Спроби передати підприємство у приватні руки – це продовження злочину, який розпочався з так званої націоналізації окупаційною адміністрацією у 2014 році. Я хотів би застерегти усіх, хто розглядає можливість взяти у цьому участь. Є таке поняття, як замах на скоєння злочину. Усі, хто намагатиметься купити Масандру, стануть порушниками закону. 103-я річниця Курултаю 9 грудня, а за старим стилем 26 листопада 1917 року в Бахчисараї урочисто відкрився перший Курултай кримсько-татарського народу. Це найважливіша політична подія в житті кримців. Саме Курултай визначає національну політику народу. 76 делегатів із усіх куточків Криму приймають доленосні рішення, декларують створення Кримської Народної Республіки, приймають Конституцію. Прапор із золотою тамгою на блакитному тлі офіційно стає державним. Курултай, його значення найтаке глибоке було в тому, що він не перебрав на себе вирішення долі Криму, як одноосібно. Він закликав від імені кримсько-татарського народу інших провести свої зібрання і потім вже висунути своїх представників і потім вже зібратися на установчий з'їзд задля вирішення долі Криму. Це було таке, знаєте, таке благородство з боку кримських татар. Кримська Народна Республіка так і не стала реальністю. У січні 1918-го більшовики повалили кримсько-татарський уряд. Його главу Номана Челібіджіхана кинули до Севастопольської в'язниці. Через 27 днів, 23 лютого 18-го року, його розстріляли. Для кримських татар розпочалась епоха репресій. Після повернення з депортації у 1991-му у Сімферополі після перерви у 74 роки відкрився другий Курултай кримсько-татарського народу. В 1991 році, коли ми відтворювали Курултай кримсько-татарського народу, то ми просто розумілися те, що ми є продовженням того першого Курултаю, і дуже багато нових принципів і щодо своєї діяльності, і щодо політики в Криму назовні ми взяли саме з тих чітких таких підходів, які були закладені першим Курултаєм. Народи, які позбавлені своєї державності, для них є дуже важливим використовувати національні інструменти задля вирішення найактуальних для себе проблем. За роки незалежності у Криму відбулися ще 4 Курултаї. І ще одна позачергова сесія вже після окупації 29 березня 2014-го. Там ухвалили рішення про самовизначення кримсько-татарського народу. У 2018 році вперше за всю історію з моменту окупації Криму Росією конференція делегатів Курултаю відбулася на материку. На порядку денному конференції 3 питання: продовження повноважень чинних делегатів Курултаю до моменту деокупації, план дій Меджлісу в умовах окупації Криму і реалізація постанови про право кримських татар на самовизначення на своїй історичній батьківщині. Путіну побудували кабінет-копію у Сочі, щоб ніхто не знав, де він. Про це повідомляє видання «Проект», посилаючись на відкриті дані і 4 інформованих джерела. Журналісти підозрюють, що російський президент Володимир Путін останні кілька місяців проживає на власній дачі в Сочі, а не в подмосковній резиденції Новоагар'єво, як вважалося раніше. Журналісти відслідкували перельоти президентського літака і зустрічі очільники Кремля. З'ясували, що його адміністрація придумала хитрість і тепер повідомляє про місце перебування Путіна на свій розсуд. Все завдяки однаковим кабінетам в різних резиденціях президента. Ще один доказ – фото з офіційних повідомлень. Кабінети в Новоагар'єво та у Сочі ідентичні, а сам Путін воліє бути подалі від Москви та щільних контактів через загрозу коронавірусу.
Передаем чрезвычайное заявление мэра. Жители Спрингфилда, из-за эпидемии я прервал свой отдых на Багамах. Я не покину город. И вы уберите барабан из моего рабочего кабинета. Новий локдаун в Україні відбудеться з 8 по 24 січня. Кабінет міністрів готується ввести довгі новорічні канікули, аби стримати розповсюдження коронавірусу і сезонних грипу та ГРВІ. Передбачається, що в цей період буде заборонено відвідування навчальних закладів, крім дошкільної освіти, робота кафе, барів, ресторанів, розважальних закладів, салонів краси, фітнес-залів, басейнів, непродовольчих ринків, різдвяних ярмарків, ТРЦ, крім тих, де торгують продуктами. Продовжить працювати громадський транспорт, аби люди могли добиратись на роботу в ті організації, установи, підприємства, які будуть працювати і під час карантину. Це життєва необхідність, ми це розуміємо, це було також опрацьовано і проаналізовано на всіх рівнях. Також будуть працювати продуктові магазини, аптеки, банки, поштові оператори, готелі. Кримсько-татарська мова може з'явитися в Google-перекладачі. Про це повідомив заступник міністра реінтеграції окупованих територій України Снавір Сейтхаліл. Уряд підписав офіційного листа з проханням до головного офісу Google, а супроводжують посольство США в Україні та консульство України в Каліфорнії. На першому етапі підготовки члени Google-спільноти перекладатимуть по кілька десятків слів, а згодом компанія має погодити зміни. Кримсько-татарську мають віднести до групи тюркських мов, які є в перекладачі та зображатимуть латинкою. На думку Снавіра Сейтхаліла, кримсько-татарська має якнайбільше використовуватися на різних електронних платформах. Це сприятиме її розвитку. Развитие крымско-татарского языка – это очень важно. Это является достоянием нашего народа крымско-татарского, а также это является такой национальной идентичностью Украины. Google Translate – это очень мощный в этом плане инструмент. Любой язык, то есть он растет и развивается, когда он присутствует в таком максимальном количестве этих цифровых инструментов, поэтому будет доступный для всех. Україна розраховує, що Молдова буде брати активну участь в створенні платформи по деокупації Криму. Про це сказав міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба під час візиту до Кишинева. Він подякував Молдові за підтримку територіальної цілісності і суверенітету України і нагадав, що Київ також підтримував Кишинів в питанні придністровського врегулювання. Дмитро Кулеба, я дуже вдячний Молдові за послідовну підтримку територіальної цілісності та суверенітету України. Україна так само послідовно завжди підтримувала Молдову в питанні придністровського врегулювання. І ми будемо і надалі спільно працювати над проєктами і зусиллями, які сприятимуть відновленню територіальної цілісності наших країн. І в цьому контексті я сьогодні поінформував свого колегу про українську ініціативу щодо створення Кримської платформи. Ми розраховуємо на активну, конструктивну участь Молдови в цьому форматі. Ті, хто плюндрував пам'ятки, мають відповісти. Представництво президента України в Криму склало список причетних до незаконних розкопок на окупованому півострові. Загалом 107 людей та компаній, серед яких керівництво окупаційних адміністрацій, підконтрольних їх музеїв та організацій, які проводили незаконні дослідження або злочинні реставрації. Ще 136 людей потрапили до списку порушників, бо отримували дозвіл на такі розкопки. Відомості передали до Прокуратури Автономної Республіки Крим, Мінкульту, СБУ, Міністерства реінтеграції окупованих територій та МЗС. На основі звіту мають бути підготовлені санкції проти порушників міжнародного права, кажуть в представництві президента України. А делегат Курултаю Едем Дудаков переконаний, це не лише міжнародний злочин, а й системна політика Росії з плюндрування історичної спадщини корінних народів окупованих територій. Вокруг Херсонеса они все перекопали, и самое главное, ведь артефакты они забирают, вот нет перечня того, чего они нашли. Россия всегда использовала во всей своей истории, особенно связанной с Крымом, да и не только, и с Кавказом, археологию как политическое оружие,
против коренных народов, против местных народов, доказывая о том, что они там пришлые, что они там монголы и всего прочего.